Віримо, що наші молитви будуть такими ж плідними, і Господь допоможе нам воскреснути до нового життя. Молимося за Святішого Отця, щоб його ревне служіння церкві та віруючим воскресло віру і укріпило духовність людства. Тебе просимо. Молимося за молодь усього світу, щоб вона жила згідно і заповнена Святого Євангелія. Тебе просимо. Молимося за людей, які хворіють вже багато років. Нехай Господь Бог зійшла їм полегшення і розраду страждання. Тебе просимо. Молимося за працівників медицини, що вони пам'ятали, що опікуючись хворими, вони служать самому Христові. Тебе просимо. Молимося о добрий розум і довернення для вітання, за якого сьогодні відправляється свята меса. Тебе просимо. Молимося за всіх померлих, щоб Господь воскресе їх для вічного життя у своєму царстві. Тебе просимо. Молимося за нас, що, споживаючи тіло і кров Христа у святому причастні, ми зцілилися від духовних недуг. Тебе просимо. Господи Ісусе, найкращий лікарю, вислухай наші молитви, зціли нас від недуг гріха і бережи від усякого зла свою церкву, котрий живеш і царюєш навіки вічні. Престолами